Ваше ставлення до мобілізації? Вона має бути виважена. Якщо мобілізацію проводять такими темпами, і люди готують для того, щоб захищати східний кордон, питання стоїть до Верховної Ради. Вони собі канікули створюють, вони відпочивають. Це законодавчий орган, який повинен працювати день і ніч, для того, щоб працювали закони, які нам необхідні, для того, щоб країна зміцніла, ставала на ноги. Чесно кажучи, негативно. Якщо треба, то треба. Просто треба трошечки розбірливіше підходити. Якщо лишається сім'я і багато дітей, то ну, як сім'ї жити? А так позитивно. Як вам сказати ставлення до мобілізації? Воно може було би правильно, якби не було так погано, як воно є. В принципі, захищати країну треба. Погане. Тому що я вважаю, що служити мають ті, хто хоче. А підряд всіх мобілізовувати не варто. Бо всі хлопці сидять, а ми, в принципі, не бачимо результату.